Всім привіт! І знову у нас Kengo 2. Проблемка. Проблемка от така. Можливо, хтось стикався і можливо в когось є. Скрипить дверка. Кузов здоровий. Відповідно, коли їдемо по якійсь нерівній дорозі, все репить і все це. Причина зношені петлі. Зношені петлі самі. Вирішення проблеми. Передня така сама. Вирішення проблеми є. Значить, ставлять отакі демпфери. Демпфер на скобу замка. Дверки. Замовляв в інтернеті. Індивідуальні розміри. Люди уточнили в мене, попросили зробити заміри. Зробив заміри згідно скинутої інструкції. Люди самі виготовили і прислали. Зараз поставимо і попробуємо результат. Надівається отак, доволі туго. Одною рукою не справлюсь. Зараз надінемо. Наділи. Плотненько сіло, аж туди в кінець, в край. Зараз візьмемо на передню дверку. На передню. Передня теж так само тугенько одівається. Наділи. Так само тугенько. Тугенько наділося в самий край. Тут. Ще що я зробив, значить, на оцих направлялки для бокових дверок. Антискрип просто наклеїв. І все. Зараз провіримо. Ніякого звуку нема. Все, дверка не репить, не скрипить. Good. З тої сторони робимо все так само. І ще в мене дверка водійська репить, коли відкриваєш, закриваєш. Це із-за оцієї зарази. Обмежувач дверей. Обмежувач дверей. То ми його поміняємо в недалекому майбутньому. От він прийшов мені. Кульочку. Так що поміняємо колись потім пізніше. Зараз піду ще. Зараз ще піду на ту сторону поставлю. І буду пробувати їхати. Поставив з другої сторони. Бокова. Задня. І передня пасажирська. Зараз попробуємо. Виїдемо на дорогу. Закрив. Але ж не репить уже. Я її дергаю. Зараз попробуємо. Виїдемо з гаража. Проїдемося. Дорога в нас тут не фонтан.
проїдуть зараз. Так, виїхав з гаража. Зараз поїдемо по нерівній дорозі. Коли я тут їхав до цього, не зняв на камеру. О, так нічого собі. Тут тишина і спокійствие в салоні, нічого ніде не репить і не скрипить. Так, звісно. Ззаді чуть-чуть підрипає, ну то ляда, там на ляді, я знаю, там теж є упори резинові. То я їх щось їм пізніше придумаю. Дорога у нас тут не фонтан. Зараз я тут розвернусь, навірно. Ну що, результатом я дуже задоволений, звісно. В салоні тихо, спокійно. Не репить. Так що, кому треба, рекомендую. Це я теж, думаю, просто попробую. Но результатом я дуже задоволений. Я навіть не ожидав, що таке буде. Так що кому треба, пожалуйста, користуйтесь. Така кенгушка. Клас. Всім удачі, всім пока.